опинилися в ямах зі зруйнованими тротуарами і без освітлення. Тернополяни подали петицію відремонтувати вулицю Горбачевського. Поширював російську пропаганду. Житель Почаївської лаври 2 місяці проведе під вартою, доки розслідують його справу. Кандидат у ректори Тернопільського педуніверситету просить визнати вибори такими, що не відбулися. Такий вигляд має вулиця Академіка Горбачевського в мікрорайоні Новий Світ. Місцевий житель Роман Качановський щодня ходить цією вулицею на роботу. Як ви бачите, покриття проїжджої частини фактично зруйноване, багато проваль, суцільні ями, тротуар також фактично відсутній. Стан цієї дороги не те, що критичний, а загрозливий для життя і здоров'я людей. Враховуючи те, що тут фактично відсутнє вуличне освітлення, можна цілком реально впасти, поламати ноги, руки і взагалі отримати серйозну травму. Юрію Кондратському 11 років. Вулицею Академіка Горбачевського ходить до школи, каже хлопець. Не дуже зручно ходити. Тут є дуже багато ям. Хотілося б, якби тут ці ями заробили. Було б набагато краще б тоді. На вулиці Академіка Горбачевського розташований дитсадок. Тернополянка Оксана Шинкарчук щодня підвозить сюди 3 своїх дітей. Ця дорога неможлива, по ній їхати неможливо, ні дітей, ні пройти, ні проїхати, бачите самі. Ми тут можемо лишити все, і ходову, ну в машині можемо лишити все, і колесо, що не хочете, тут неможливо приїхати. Лариса Содомура живе у багатоповерхівці на вулиці Академіка Горбачевського. Дуже некомфортно, тому що навіть коли викликаєш таксі, то бувають відмовляються сюди їхати, тому що знають, що це найгірша дорога у Тернополі. Відповідно, дуже багато незручностей і для власного транспорту, тому що тут такі ями, що можна колесо загубити. Наскільки знаю, декілька років тому була петиція, яка зібрала відповідну кількість голосів для того, щоб розглянули питання реконструкції дороги, але, як бачимо, результату ніякого. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, розмістили електронну петицію на сайті міської ради, каже Роман Качановський. 17 квітня цього року ми зареєстрували електронну петицію до міської ради з проханням включити цю вулицю у титульний список об'єктів, які підлягають ремонту, і провести її капітальний ремонт у найшвидші строки. Тобто проїжджої частини та тротуару і влаштувати отут перед садочком громадський простір з озелененням і вуличними меблями. Вулицю Академіка Горбачевського капітально не ремонтували більше 35 років, розповідає начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. Проводився тільки частковий поточний ремонт. На даний час дійсно вона в критичному стані. На коротші терміни буде зроблена проєктна документація, будемо проводити капітальний ремонт заміною бордюрного каменю, тротуарів та основи дорожнього одягу. Оскільки обійдеться капітальний ремонт вулиці Академіка Горбачевського, буде відомо після того, як розроблять проєктно-кошторисну документацію, каже Олег Вітик. Про конкретні терміни виконання ремонтних робіт наразі не йдеться. За його словами, все залежатиме від стану підземних комунікацій. Якщо ми відкриємо дорогу, там є, до речі, спостерігається провалля на каналізації, 2 рази вже відсипали. Можливо, прийдеться міняти, тут треба досліджувати. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 60 діб триматимуть під вартою без права внесення застави послушника Почаївської лаври. Його підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації та колабораційній діяльності. Про це розповів речник Служби безпеки України у Тернопільській області Петро Королюк. Наші оперативники затримали чергового проросійського пропагандиста, який активно поширював у мережі інтернет наративи кремлівської пропаганди. Інтернет-агітатором виявився 48-річний послушник Успенської і Почаївської лаври. Насельник монастиря використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах для виправдовування агресії Російської Федерації проти України та возвеличення воєнних злочинів окупантів. За це чоловіка можуть ув'язнити на термін до 5 років. На сторінці обласної прокуратури у Фейсбуці йдеться, що він має також непогашену судимість за вбивство.
справу за позовом одного з кандидатів на посаду ректора Тернопільського педуніверситету Володимира Міська розглядали майже 3 години. У засіданні взяли участь позивач, адвокатка позивача Віта Кавійчик, захисник інтересів педуніверситету Петро Пньов та представниця Міністерства освіти України Юлія Остапенко. З нею спілкувалися онлайн. Вів слухання суддя Андрій Осташ. Під час засідання допитали 4 свідків, які були у складі організаційного комітету з проведення виборів ректора цього навчального закладу. Вони відповіли на запитання щодо засідання вченої ради, яке відбулося 27 вересня минулого року. Саме тоді, за словами адвокатки Володимира Міська Віти Кавійчик, було допущено ряд порушень, які вплинули на кінцевий результат виборів. Положення, які стосувалися виборчого процесу, дані положення в обов'язковому порядку, відповідно до закону про вищу освіту, вони затверджуються на засіданні вченої ради. Тобто голосування, голосує кожен член вченої ради про те, що дане положення затверджує. Однак, так як нам стверджують на дане нам положення, які нібито розглядалися і затверджувалися на засіданні вченої ради 27 вересня, це 3 положення про порядок організації виборів, про організаційний комітет і про виборчу комісію. Однак дані положення, вони не розглядалися на засіданні вченої ради, на голосування не ставилися, про це стверджують ряд членів вченої ради. Андрій Киданюк був у складі вченої ради, яка готувала документи для організації та проведення виборів ректора. Під час допиту він розповів. Хочу заявити, що жодного положення, яке регламентувало проведення виборів ректора в університеті, ні 27 вересня, ні в жовтні, на жовтневій раді, ні в листопаді не приймалося, не озвучувалося. 3 інших свідків, яких допитали у суді, знімати їх не дозволили. Адвокатка Віта Кавійчик розповіла, у чому суть позовних вимог. Дані вибори ми вважаємо, що є недійсними, вони підлягають скасуванню їхні результати, оскільки вони проведені були незаконним способом, саме на підставі нормативних документів, які є нечинними. Позивач Володимир Місько каже, був на війні, коли оголосили вибори. На момент оголошення виборів перебував у Збройних силах України, нема можливості бачити це все на власні очі, що відбувається. Мої колеги слідкували, відстежували за перипетіями, які відбувалися в університеті. Представник інтересів Тернопільського педуніверситету Петро Пньов давати коментарі щодо цієї судової справи відмовився. Сказав, що зробить це по завершенні судового процесу. Нагадаю, вибори ректора у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбувалися у грудні минулого року. На цю посаду претендували 2 кандидати – Богдан Буяк, який до цього був ректором навчального закладу, та доцент кафедри історії України Володимир Місько. Обирали ректора у 2 тури. Перший раз чинний ректор університету на виборах не отримав підтримку у понад 50%. За результатами повторного голосування Богдан Буяк набрав 326 голосів. Інший кандидат Володимир Місько – 206. Він подав позовну заяву до суду з вимогою визнати вибори такими, що не відбулися. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Центр надання адміністративних послуг «Дія-центр» відкрили в Хоросткові. Його працівники обслуговуватимуть 14 тисяч жителів громади. Про це розповів керівник ЦНАПу Василь Білінський. За його словами, приміщення пристосоване для людей з інвалідністю. Також там є місце для сповивання немовлят та ігровий простір для дітей. У ЦНАПі надаватимуть 224 адміністративних послуги. Записатися люди можуть через електронну чергу. Реєстрація народження дитини, сама реєстрація речових прав, реєстрація місця проживання, зняття з місця проживання реєстрація, вирішення земельних питань. Ці всі послуги були дуже актуальними і необхідними. Скоріше вони надавалися в старому приміщенні міської ради, де не було зручності для громадян для отримання якісної, доступної послуги. Створення центру коштувало 13 мільйонів 300 тисяч гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, 11 мільйонів 700 тисяч – це субвенція з державного бюджету, а 1 мільйон 600 тисяч – гроші з бюджету громади. Це 7-й ЦНАП в області у форматі «Дія-центр».
На алеї пам'яті у Тернопільському парку Сопільче висадили 8 ялинок на честь загиблих на виробництві жителів області, каже головний державний інспектор Василь Щудла. Це з Конюхівського лісництва. Ми зібрали оці ялинки. Вони дуже люблять отакий ґрунт, мокрий ґрунт вони люблять, і тому ми їх тут садимо. У день охорони праці згадують тих, хто загинув на виробництві, розповідає керівник Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Богдан Сагайдак. За його словами, за минулий рік в області таких випадків 8. Найбільше їх трапляється на будівництві та в галузі лісового господарства. Офіційно, яка є людина працевлаштована, так, вона має на соціальні пільги та гарантії у разі настання нещасних випадків. На сьогоднішній день триває кампанія щодо на виробництві зменшення було таких випадків, травматизму, щоб не тільки роботодавець, а й працівник дотримувався своїх трудових відносин, своїх посадових інструкцій в межах своїх обов'язків. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. П'ятдесят гімнасток змагаються у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Дівчата з Тернополя, Білої Церкви, Червонограда і Запоріжжя. Катерина Яруш – тернополянка, їй 9 років. Дівчина каже, що перед змаганнями травмувалася, але попри це намагається якнайкраще виступити. У мене дуже важка, у мене сьогодні дуже важкі елементи. Сьогодні дуже досить багато зусиль треба було прикласти на це, бо я ногу травмувала після вчора. І це було трошки важко. Я дуже довго тренувалась і я вирішила ліпше потім зробити рентген. Вероніка Тихончук приїхала із Запоріжжя. Вона 8 років займається гімнастикою. У неї перший дорослий розряд. Я займаюся професійно, щоб, звісно, займати перші місця і стати мастером спорту по спортивній гімнастиці. Тренерка Вероніки Тетяна Юдіна вже 14 років працює з дітьми. Каже, через війну готувати спортсменок до змагань складніше. Зараз дуже важкувате, так як воєнний стан, війна, і ми з міста, який в прифронтовій зоні, а зараз і фронтовий. Наші дітки займаються в школі онлайн, вони не спілкуються друг з другом, не соціалізуються, і це єдине вікно, де вони можуть спілкуватися і зустрічатися. Як розвиватися. Відкритий чемпіонат області із спортивної гімнастики триває у Тернополі другий день. Сьогодні дівчата виступали у двох потоках. Перший – це гімнастки першого і другого дорослого розрядів. І другий потік – це фінал серед майстрів і кандидатів майстри спорту. У фіналі дівчата виконували стрибки, вправи на брусах, колоді та вільні вправи. Тернополянка Яна Ізб'янська виступає на брусах. Сьогодні в нас фінали на окремих приладах. В Тернополі це перші такі змагання, що тільки фінали. Готувалися доволі довго, так як до кожних змагань. Валерія Кравцева із Білої Церкви, їй 14 років. Дівчина півтора місяця готувалася до цих змагань. Багато суперників і треба буде сильно зібратися, щоб виступити гарно. Головна суддя змагань Ірина Гейна розповідає, що у перший день визначилися 8 найкращих учасників на кожному приладі. А у фіналі дівчата змагалися за перші місця та можливість представити область на чемпіонаті України. Зараз йде підготовка до чемпіонату України і тренер дивиться, на що зараз можна дитина і що треба ще допрацювати, щоб бути готовим на чемпіонат України. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.